Медики обласної станції переливання крові самовіддано стоять на варті життя, адже потреба у крові щодня неабияка, а під час повномасштабної війни у рази більше. От саме отримали запит: терміново потрібна кров на схід для захисників, найбільше з резус-фактором. І закарпатці на заклик про допомогу активно долучаються до донорства. Це допомагає людям, тим, хто цього дійсно потребує. Особливо в наші часи, у нас війна все ж таки в Україні, і потрібно хоч якийсь, так скажімо, вклад робити. Я здаю кров вже з 2014 року, в принципі, дуже давно. Завжди хочемо щось зробити, якісь хороші справи для людей. Що для вас медики на сьогодні в нашому житті? Ну, я думаю, що вони самі головні. На даному етапі всюди, як тут, так і на сході, всюди. Це дуже важливі люди, і їх низький уклін їм. У перші дні війни охочих було більше, кажуть лікарі. А зараз ажіотаж вщух. 30 донорів у середньому за день здають тут кров, а потрібно мінімум 60. Тому організовують виїзди мобільних бригад у громади краю. За останні роки почесних донорів, на превеликий жаль, у нас уже не так багато, бо почесний донор має здати кров 60, плазму 60 разів, кров 40 раз безкоштовно у максимально допустимій дозі, тобто по 450 мл. Таких людей за останні роки не дуже багато, але по області щороку десь чоловік 70 все-таки отримують цю нагороду. Просимо наших донорів і просимо всіх жителів Закарпаття і навіть тимчасово переміщених осіб, хто здоровий, хто може, кому дозволяє час і здоров'я, прийти і здати кров і таким чином допомогти нашим воїнам і мирним жителям, які постраждали від агресії. Тому ми дуже раді, що звертають люди на це увагу і приходять. І дуже дякуємо всім, хто нам допомагає у пропаганді агітації донорства. 60 працівників станції щодня забезпечують безперебійне постачання донорської крові медикам, як у зоні бойових дій, так і місцевим лікарням. Їхня робота залишається у тіні, проте не менш важлива. Завжди висвітлюють, ось яка вдала була операція, там спасли того чи іншого хворого, які добрі і гарні, кваліфіковані наші інші медичні працівники. Це так, це велика їм подяка, але завжди забувається при цьому подякувати службам, які стоять в тіні, скажімо так. Тож я вітаю своїх колег, своїх працівників нашого закладу з цим професійним святом. Оскільки найцінніше, що є у людей, це є життя, а запорука щасливого життя – це є міцне здоров'я. Цьогоріч уперше День медичного працівника в Україні відзначають 27 липня. Дату змінили, аби професійне свято наших медиків не співпадало з російським, коли щодня від рук агресора гинуть мирні люди.